Мої знання об Україні, що тут їдять дуже вкусні вареники. Із аргентинської зими та за українськими смаколиками уперше за життя приїздить Сергій Миколайович Корбе. Тут мешкали його пращури, найвідоміший – Олександр Поль. Приїзд внучатого племінника Олександра Поля приурочили до презентації книги верхньодніпровської дослідниці Галини Семенчі. Це вже третя її праця про представників катеринославського дворянського роду Корбе, який бере початок у Трансильванії, та про родичів Олександра Поля по лінії його сестри Марії Миколаївни Поль. За першим чоловіком вона була Корбе. Всі дворянські роди в нас пов'язані між собою, і це дуже дивно і цікаво, оскільки вони були і сусідами по земельним ділянкам, і між собою вони всі переженилися. Представники роду Корбе свого часу переднилися із козацькими родами Скоропадських та Миклашевських. Так, Іван Миколайович Корбе був одружений із Тетяною Миклашевською, а його син Михайло із Софією Скоропадською, родичкою відомого гетьмана. А бабуся Сергія Миколайовича, нашого гостя, була родичкою композитора Чайковського. Матеріал авторка збирала по усьому світу. Саме їй вдалося запросити відомого нащадка до України. Інформації десь окремо зібраної немає. Доводилося зв'язуватися із архівами Петербурга, із київськими архівами. І так потроху зав'язалося листування з цим нащадком. Дуже багато він прислав якихось сімейних спогадів. Сергій Миколайович народився в Югославії. До Аргентини потрапив ще у семирічному віці. Тому з Україною його тепер пов'язують хіба спогади про розповіді батьків. Я южноамериканець. Мені тепло, банани, ананаси, все хорошо. Бразильянці кажуть «туду бей», все значить «все хорошо». Велику подорож шляхами своїх предків Сергій Миколайович вирішив не відкладати до наступного року і встигнути побачити все уже цьогоріч. Навіть мене відговорювали поїхати не в цьому році, а в наступному році. Ну, поїжджай в наступному році. А я подумал, говорю, нет, в следующем году ни за что, потому что будет мировой чемпионат футбола. И тогда будет большой спрос на билеты, аэропланы, на отели, на все. Рід Корбе продовжується і зараз. У Сергія Миколайовича троє синів, три онучки та онук. Подорож прабатьківщиною Сергій Корбе завершить уже за кілька днів, після чого знову повернеться у сувору аргентинську зиму. Оля Василець, Олександр Височин. Новини 9 каналу.